Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 500 осіб. Стільки могло бути контактів з хворими на коронавірус з жителями Монастириського та Залішицького районів. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, зараз поліцейські встановлюють цих осіб. Також поліцейські звертаються до тих, хто спілкувався з хворими, при симптомах вірусної інфекції повідомити про це лікарів. Ну і прийнято рішення провести зону поліцейського контролю на цій території. Нами будуть встановлено додатково контрольно-пропускні пункти, які будуть надавати роз'яснену роботу громадянам, звертати увагу на дотримання правил карантину та надавати допомогу людям у разі необхідності. Я звертаюся до всіх мешканців цієї зони, а також мешканців інших територій області. Будь ласка, дотримуйтесь чітко правил карантину. Сидіть вдома, нікуди не ходіть, не розповсюджуйте вірус, бо, можливо, і ви вже захворіли. Якщо ми завтра будемо мати сотню випадків, ми можемо зупинити цим, щоб їх не стало тисяч. Наразі вже встановили 68 осіб, які спілкувалися з хворим з села Ковалівка Монастириського району. Ці люди на самоізоляції. Про це сьогодні повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Це чоловік віком близько 60 років. Мешканець одного з сіл Монастириського району. Є певний зв'язок із попереднім випадком. Ці обидва чоловіки перебували в одному місці в межах інкубаційного періоду. І ми розглядаємо цей другий випадок як такий, що свідчить про те, що у першого та другого випадку було одне спільне джерело, і зараження відбулося десь у межах 3 березня поточного року. Враховуючи те, що вони захворіли з різницею в один день, один 13-го, другий 14-го, тобто вони не могли послужити джерелом один для одного, ми рахуємо, що там була третя людина, можливо, це так званий нульовий випадок Тернопільської області. Ситуація ускладнюється тим, що там була ще одна кількість людей. І, як ми розуміємо, сьогодні станом на 24-те максимальний інкубаційний період 14 днів ще не завершений. Тобто, можливо, очікувати появи інших випадків. За словами Володимира Паничева, також сьогодні зареєстрували ще 2 підозри на COVID-19. Загалом на Тернопільщині було 36 підозр на коронавірус, 30 з них не підтвердили, 4 випадки ще досліджують. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа розповіла, в районах, де виявили хворих на коронавірус, рятувальники долучилися до дезінфекції. Впродовж минулої доби в Монастириському районі провели дезінфекцію у 2 церквах – сіл Швейків та Ковалівка, та у місцевому продуктовому магазині міста Монастириська. Спеціальним розчином промили приміщення та автомобіль швидкої допомоги. У Заліщиках рятувальники долучилися до робіт з дезінфекції у храмі Пресвятого Серця Христового, де служив священник, у якого виявили коронавірусну хворобу. А в Бучачі проведено дезінфекцію зупинок міського транспорту, територію Бучацької центральної районної клінічної лікарні, товариства «Бучач Агрохлібпром» та вулиць Галицька і Шухевича. Також здійснюється інформування населення щодо необхідності дотримання умов карантину. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 395 тисяч 647 людей в 169 країнах світу. Видужали 103 317 людей, померли 17 241 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 63 927 осіб. Там видужали 7 432 людини, померли 6 077 людей. В Україні 97 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 3 летальні, один пацієнт одужав. Його виписали з лікарні. Про це повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. На Тернопільщину привезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу. За допомогою цих тестів можна обстежити 1800 осіб. Це державна допомога, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, тести з Китаю. Також надійшли 5 тисяч швидких тестів, понад 5 тисяч масок і 270 захисних костюмів.
У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику, тобто які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде у нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Соломія Струс, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, першу тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19 привезли до Тернополя 13 березня. Вона коштувала 60 тисяч гривень. Ці кошти виділили з бюджету Тернопільської громади, повідомив начальник Тернопільського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. 20 березня до Тернополя привезли 50 експрес-тестів. Їх також закупили за кошти з бюджету Тернопільської громади. Це 60 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. Під час карантину в продуктових магазинах продавці мають носити маски та рукавиці. Також мають обмежувати кількість покупців, яких обслуговують одночасно. Продукти мають бути фасованими, а покупці мають дотримуватися дистанції 1,5 метра та бути в масках. Про це сьогодні розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. Наша знімальна група побувала в двох магазинах Тернополя, щоб дізнатися, чи дотримуються працівники магазинів і покупці цих вимог. Це один з тернопільських супермаркетів. Покупець Антон Коваль – підприємець, працює дистанційно. В цьому закладі я бачив, без масок людей не пускають, тобто всі в рукавичках, на вході стоїть антисептик. Касирка Ольга Терпак дезінфікує робоче місце. Тернополянка Наталія Намака каже, в цей магазин під час карантину прийшла вперше. Всі люди, які тут, я бачу, що дотримуються дистанції один від одного на метр-півтора, намагаються приймати. Всі працівники, я бачу, що теж в захисних масках і в рукавичках. І мені те, що сподобалося, бо знайома мені сказала, що тут усі овочі окремо запаковані. І, тобто, можливо, можна взяти вже тоді вдома собі спокійно розвинути і помити. І товару досить. А це магазин в центрі міста. Продавчиня Василина Черній розповіла, яких вимог карантину дотримується. Дезінфікуємо магазин щопівгодини, носимо рукавички, носимо масочки, в магазин пускаємо тільки одну особу. Ми зателефонували до речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грасько. Вона розповіла, яких вимог мають дотримуватися працівники магазинів і покупці. Варто дотримуватися санітарно-гігієнічних правил, варто дотримуватися розміток і уникати скупчення людей. Тому сьогодні в магазинах в нас є розміточки біля кас, в великих супермаркетах є розмітки і біля холодильників, і біля в проходах там між стелажами. Так? Також є рукавички і антисептики при вході в магазин, вже в великих супермаркетах. Багато хто супермаркетів на сьогоднішній день заборонив торгівлю товарами, які не є першої необхідності. Тобто відділи обгорожені, щоб уникнути там також скупчення людей і поширення інфекції. Ну і в малих магазинах також підприємці дотримуються фактично на дверях усіх магазинів в Тернополі, усіх аптек. Висять оголошення, де пише, що в магазин заходити там не більше 3 людей, не більше 5 людей, залежно від площі магазину. І також прохання не утворювати чергу, якщо є черга, то на дворі вставати в неї, формувати її і на відстані один від одного не менше 1,5 метра. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігоря Максимєва, поліцейські щодня з початку карантину перевіряють об'єкти торгівлі на дотримання цих норм. Вчора поліцейські та муніципальні інспектори перевірили 268 торгових точок Тернопільської громади. Про правила карантину розповіли керівникам 23 закладів. Протоколів за порушення карантину не складали. Від початку карантину муніципальні інспектори та поліцейські склали 13 протоколів на продавців і власників
магазинів, каже Ігор Максимів. За його словами, за порушення карантину штрафують на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 19-й годині.